Вітаємо вас, шановні друзі. Ми розпочинаємо спецпроект чоловічого клубу «Кубок України з фріфайту». 6 команд з різних регіонів України будуть боротися за перемогу. І зараз я пропоную подивитися сюжет про те, що ви побачите протягом наступних 4 програм. 30 найкращих бійців із 6 областей змагатимуться за Кубок України з фріфайту. Кожна команда складається із 5 спортсменів у наступних вагових категоріях: 63, 69, 74, 79 та 84 кілограми. Кожен бій триватиме 2 раунди по 2 хвилини. У разі, якщо судді не віддадуть перевагу жодному з учасників, оголошується додатковий однохвилинний раунд. Змагання відбуваються за коловою системою у форматі командних зустрічей. Тобто кожне протистояння – це 5 сутичок у різних вагових категоріях. Їх результати, зрештою, плюсуються. Для перемоги команди у матчевій зустрічі необхідно 3 і більше особисті перемоги бійців. Усі команди-учасниці розділені на 2 групи згідно жеребу. З легкої руки головного судді змагань Віталія Нетяги у групу А потрапили наступні збірні – Дніпропетровської, Івано-Франківської та Тернопільської областей. У групі Б зібрались бійці Сумської, Вінницької та Київської області. Розпочинатимуть змагання команди Івано-Франківської та Дніпропетровської областей. В іншому матчі першого кола зійдуться бійці Сумської та Київської області. У другому колі на глядачів очікує протистояння Тернопільська область проти Дніпропетровської та Вінницька проти Сумської. У заключному турі групового етапу силами поміряться Тернопільська та Івано-Франківська область. Закриватимуть змагання попереднього етапу спортсмени Вінницької та Київської областей. У випадку однакової кількості командних перемог на перший план виходить різниця в особистих перемогах та програшах. Ті збірні, які за підсумками групового етапу стануть першими, виходять до фіналу. Команди, що посядуть другі місця, поборються за бронзу. Майданчик геть для усіх бійців – незвідана територія, бо ж його у павільйоні Національної суспільної телерадіокомпанії України побудували спеціально для цих змагань. Купа камер, від яких не приховається жодна деталь. Та, звісно, глядачі. При такій кількості камер вперше виступаємо. Це дає свій слід на хвилювання, на певну відповідальність перед глядачами і всіма, хто за нами спостерігає. І будемо старатись, будемо показувати, що таке український фріфайт. Вас чекають запеклі поєдинки. Ви побачите, що таке справжня чоловіча сила, що це чоловічий характер. Якщо ви думаєте, що усі телевізійні проекти – це те, що відбувається по заздалегідь написаному сценарію, мусимо вас розчарувати. На спецпроєкті «Чоловічий клуб. Кубок України з фріфайту» усе буде по-справжньому. Тут не буде місця для вигаданих конфліктів. Лише цей суто чоловічий вид спорту у всій його красі. Вже зовсім скоро ви побачите першу матчову зустріч. А поки що пропоную подивитися сюжет Олесі Трофимової про те, якими є ці спортсмени за межами майданчику. Дніпропетровська область на Кубку України представлена 5 спортсменами основи. У найлегшій вазі – 63 кілограми – честь команди захищатиме Віталій Шостак. У 69 виступає Максим Рябовол. 74 тут змагатиметься Олексій Федонов. У категорії 79 кілограмів – Андрій Бурда. Важка артилерія, вага 84 кілограми – Теймур Тураджов. У нас команда хороша, приїхала з Дніпропетровська. У нас є 2 веси. Перший вес – це у нас 63 кілограми, Шостак Віталя. Хороший ударник. От виступав на Кубці Буковеля з фріфайту. Показав хороший бой по ударній техніці. У нас більше акцент на боротьбу. Більше виграємо в боротьбі. В ударній техніці можемо дати здачу, але більше боремося. Олексій Федонов – представник спортивного клубу «Ярость». Саме такий напис на футболці у бійця. Однак лють у ньому проявляється хіба що на змаганнях. Фріфайт зробив зі шкільного розбишаки іншу людину. В школі себе плохо вели, позвали. Розрядку зробити. Говорить, ну іди сюди. Вийшов з ним в коридор. Він мені говорить, займатися хочу. А ще говорю, чим? Фріфайтом. Я навіть не знаю, що це таке. Ну, приходи, попробуй. Ну, прийшов на тренування першу, отримав, задушили, побили немного, понравилось, стався, так і почав займатися. До того, як позвали на тренування, був буйний в школі постійно. Постійно якісь проблеми, ну, потім спокійно все. Фріфайт як вид спорту дав Олексію набагато більше. Адже ці єдиноборства вчать не лише внутрішньому спокою,
Жага до перемоги, проте не будь-якою ціною. Поважати суперника тут головне. Аргументів, чому саме фріфайт обрав для себе Федонов, чимало. Техніка цікава, правила доволі-таки теж цікаві. І виступали на різних соревнованнях, зупинилися на фріфайті, цікаві правила. Броски в партері обмеження там 10 секунд, тобто за 10 секунд нічого не зробив, стойку піднімає. В партері потрібно максимально швидко себе показати. Успів зробити? Да, молодець. Ні, стойку драться. Не вмієш драться, получаєш. Яка вона – ударна техніка команди Дніпропетровської області, покажуть змагання. Ці хлопці рішуче налаштовані завоювати кубок і привезти його додому. Вони – як справжні мушкетери, де один за всіх і всі за одного. Команда дружна, завжди на соревнованнях разом, зустрічались, відбирались між собою, тренувалися разом, готували вже сюди на кубок. Підказуємо друг другу, совети даємо. Побіда, ну, командна ж побіда має бути. Надіюсь, будемо в фіналі. Сьогоднішні змагання, сьогоднішній Кубок України із фріфайту 2017 року я хотів би присвятити тим хлопцям, яких із нами зараз вже нема. На жаль, вони пішли на небо, пішли в кращі місця, але пішли туди як достойні представники великої сім'ї перетвореного світогляду, великої сім'ї фріфайту. Отже, дивіться на нас, ми є ваше продовження, і Кубок України з фріфайту 2017 року маю за честь оголосити відкритим. Отже, у нас залишилося зовсім мало часу. Зараз на майданчик вийдуть спортсмени з Дніпропетровської та Івано-Франківської областей. Буде гаряче, приготуйтеся до битви. Червоний кут. Запрошується збірна командна Дніпропетровської області. Ваші оплески. Вітаємо всіх прихильників фріфайту. Зараз на майданчику представники вагової категорії до 63 кілограмів. Віталій Шостак та Зиновій Оба. Представники Дніпропетровської та Івано-Франківської областей відповідно. Одразу активно розпочали хлопці поєдинок і з активних атак представника Дніпропетровщини. Шостак Віталій щойно дуже потужно атакував ногою, пропустив Зіновій цей удар. Однак, в зв'язку з тим, що продовження поєдинку Віталій допустив заборону технічних дій, в попередньому епізоді було зупинено поєдинок. Ну і продовжує тиснути представник Дніпропетровщини Віталій Шостак, виконав кидок і багато пробуває на верхньому рівні, а зараз прохід в ноги і він вже займає вигідну для себе позицію в партері. Обходить гард суперника, спочатку одну ногу, зараз витягує другу, усів в повну позицію зверху. Однак Зиновій наразі ефективно захищається. Ну, один з ударів
все-таки пройшов. Пройшов, так, розбитий ніс у Зиновія Обаї. Тепер продовжується поєдинок. Продовжує тиснути Віталій Шостак. Пробуває з розвороту у повітря. Зиновій зосереджений. Перевів Віталій, зараз показав, що буде бити ногою в голову. І Зиновій відреагував, однак Віталій замість голови провів удар в корпус. Зиновій внутрішній лоу-кік. По такій довгій траєкторії влучив. Цього, звісно, замало для перемоги. Ось серія ударів руками і закінчується потім боковим ударом ногою в голову від Віталія Шостака. Спроба виконати кидок. Перевів, однак віддав шию Віталій зараз. І у Зиновія був шанс далі продовжувати розвивати це, переходячи на задушливий прийом. Закінчився перший раунд. Ну що ж, дуже агресивно було початок першого раунду з боку Віталія. І оця от пауза невеличка, пов'язана з наданням допомоги Зиновію, вона здалося мені, що трішки, як би то мовити, агресивний дух у Віталія, трошки цей запал, він зменшився. Як ви думаєте, Дмитро? Я думаю, що в будь-якому випадку він став переможцем першого раунду. Ну, умовно кажучи, судді так, помітили його активність, його перевагу, його влучні удари. І мені здається, що дуже непросто буде навіть психологічно Зиновію все-таки налаштуватися на те, щоб переломити хід поєдинку. Втім, у фріфайті буває таке доволі часто, тому не будемо забігати наперед і побажаємо успіхів обом хлопцям, ну і головне, щоб без травм. Тут ще багато залежить від секунданта, від його роботи, що зараз він, секунданта, що зараз розказали обидвом спортсменам. Отже, другий раунд, нагадаю, два раунди по 2 хвилини. Це дивізіон аматор, любительські змагання. Тому розклад поєдинків 2 раунди по 2 хвилини. Лише фінали будуть 2 раунди по 3 хвилини. Другий раунд. Зиновій перекриває центр. В нього всі удари в основному йдуть по центру, що ногами, що руками. Віталій перевагу віддає боковим ударам і руками, розмашистим, і ногами, і коліно щойно атакував. Так, влетіло в плече, влучив, але дуже небезпечно викидав коліна Зиновій. Дуже поряд було з щелепою. З клінча знову переводить під ніжкою Віталій вниз. І знову вже Зиновій намагається контратакувати на підлозі. Намагався виходити на больовий удар, на больовий прийом на руку. І закидав ноги на трикутник. Обходить Віталій зараз гард суперника. В першому раунді він фулмаунт. І тут знову сідає, знову починає наносити ті удари. В першому раунді ця позиція закінчилася дуже неприємну ситуацію для Зиновія. Підхопив руку суперника, підкручується на больовий прийом на руку. Намагається витягти руку, але непросто йому буде, здається, це зробити, тому що тут зіграло роль важелів, тому що, ну, довгі руки у Зиновія і не вистачило Віталію простору для того, щоб витащити руку. Вирівнюється, як на мене, поєдинок в другому раунді. Все продовжує все-таки лідер цього поєдинка досі Віталій. Знову переводить тикдауном на підлогу і знову Зиновій намагається обійти руки суперника для того, щоб виконати болючий задушливий прийом. Більш досвідченим все-таки виглядає Віталій Шостак. Мені здається, в певні епізоди він читає заздалегідь. Так. Але поєдинок дійсно зараз більш конкурентний, як мінімум. Попередження було за удар в потилицю в попередньому епізоді Зиновію. Зараз усне зауваження Віталію, тому що викидувати за межами датчика право на фріфайта заборонено. Ну що ж, ми переходимо до рішення суддів. Отже, спортсмени виходять на середину майданчику. У цьому поєдинку одноголосним рішенням суддів перемогу отримує боєць червоного кута Шостак Віталій, Дніпропетровська область. Я цілком погоджуюся, тому що він і більш різноманітно атакував, розбивав порівня. Благодаря этому виду спорту я нашел себя, хочу тренироваться дальше.
получать победу и вообще хочу выиграть этот кубок в этом телевизионном проекте. Для меня это большая честь принять здесь участие. То есть спасибо всем зрителям, кто болеет за меня. Другий поєдинок, 69 кілограм. В синьому куті буде виступати зараз Бедрій Назар. Він достатньо цікавий спортсмен і запам'ятався минулого року, наприкінці минулого року спортивний комітет України проводив UCG. Ukrainian Combat Games, де нокаутом дуже абсолютно переміг. Абсолютно, несподівано. 7 секунд, так. Один з найкоротших поєдинків, скажімо, більш титулованого суперника. Він переміг нокаутом, і це в ступор буквально всі спеціалісти, всі експерти, які пророкували перемогу супернику Назара. Це було дуже несподівано. Ми транслювали цей поєдинок. Ну, а зараз суперником Назара Бедрія став Максим Рябовол, представник Дніпропетровщини. Він явно вище, і тому Назару буде важко дотягнутися до... Прохід в ноги виконує такий красивий, ефектний, амплітудний кидок представник Дніпропетровщини. Обходить ноги суперника, переходить в блокування з боку. Назар намагався уйти перекидом. Заборонено правилами фріфайту, заборонені удари молотом, ребром стиснутого кулака. І тому було зроблено попереження в попередньому епізоді. Фіксує Назар шию суперника, хоча пропускає прохід в ноги. І така от зараз дуже непроста ситуація. Можна зараз і задушливий провести тут. Максим демонструє поки що, виходить з цього до себе дуже небезпечного положення. Ні однієї секунди він не втрачав контролю над поєдинком. Ми бачили, відтягував руку, контратакував, зумів уйти з задушливого прийому. Рефері знову піднімає. Рефері наближає. Дуже потужна справа. Через руку, справа. Агресивна справа. Так. І теж прохід ноги в динаміці робить Максим. Знову займає більш вигідну позицію. Назар переводить в гард і атакує зараз больовим на руку. Але вийшов з небезпечного становища Максим Рябовол. І тепер сам уже контратакує, намагався контратакувати больовим. Тепер уже Назар займає вихідну позицію, верхню позицію. Зараз треба відтиснути, не зовсім вийшло це. Ну, як швидко все змінюється у нас на майданчику. Дійсно, динаміка шалена просто цього поєдинку. Завдає зараз ударів Назар. Потужно пробиває Назар. Уходить Максим. Я не зрозумів, як він уйшов. Якимось дуже дивним способом. Я не знаю, Дмитро, ви бачили, під градом ударів він знайшов цю слабину в... захистів позиції. Захопився Назар атакою, напевно, так. І десь мотивований цими пропущеними ударами. Все-таки миттєво, Максим Рябовол. Так, Максим виходить, закінчився перший раунд. Максим одразу вже підібрав ключі до атакуючих і захисних дій Назара. Сам контратакував і декілька разів переводив, займав вигідну позицію зверху. Було одне попередження в сторону Максима за удар молотом, удар стиснутою боковою частиною стиснутого кулака. Але... Цікавий маємо конкурентний поєдинок. Зараз другий раунд це вирішить, ясна річ. Втім, має Назар Бедрій шанси зрівняти рахунок, хоча Максим Рябовол аж ніяк не простий суперник. Ми щойно це бачили, і мені здається, що одне задоволення любителям єдиноборств дивитися от такі двобої. І другий раунд. Знову починає Назар, як і перший раунд. Коліном щойно, дуже потужно пробив коліном Назар. На зустріч входу Максиму. Я віддаю належне Максиму під градом ударів. Він бачить це, контролює поєдинок. Надзвичайно демонструє високу підготовку. Під градом ударів суперника він бачить все, що відбувається, і примудряється контратакувати, знаходити шанси для продовження. Видно, такі, цей удар був дуже потужний коліном, нагадаю, в попередньому епізоді. І знову маємо ту саму ситуацію, як і в першому раунді намагався Назар атакувати задушливим прийомом. Максим контратакував, вийшов. Зараз закриває, намагається закрити трикутник. Назар обходить. Максим
ноги і сам атакує больовим прийомом на руку. І тепер уже Назар в надзвичайно скрутному для себе становищі. Ну, але чи вистачить сил Максима Рябоболу тут витягти руку на больовий? Намагається він, але сил не так багато. Насправді це слемом намагається скинути Назар суперника. Фізично дуже добре, так функціонально підготовлений Назар Бедрі. Невеличка пауза і зараз буде завершення цього бою. Дуже цікаве, дуже яскраво. 30 секунд залишилося до кінця поєдинку. Нагадаю, наразі Дніпропетровська область попереду, 1-0. Макс активний, вже кінцівка, друга хвилина пішла. Але все-таки от позначає Максим Рябовий свою активність і удар на зустріч небезпечний. Зараз буде, напевно, кидок, хоча встигає коліном ще й в стрибку пробити Назар Бедрі. Ну от цікаво зараз, що вирішать судді і кому віддадуть перемогу. Ну тут важко щось сказати, тому що коли не рахуєш бали, нагадаю, що система оцінки у фріфайті не якісна, а кількісна. Підраховуються всі набрані за весь поєдинок бали, не визначається переможець в одному раунді. От, тому, не маючи чіткої картини, неможливо сказати. Як на мене, Максим виглядав більш вигідніше, тому що він... Ініціатива від нього так йшла, тому... Від Назара була ініціатива, однак Максим захищався, Максим переводив. Багато кидків було, багато переведень. Тикдауні, так. Гард в партер, так. І за великим рахунком... Візуально склалося враження, що все-таки... Однак наприкінці першого раунду, ви пам'ятаєте, на підлозі Назар наносив дуже потужні удари в голову, і їх там було цілий ряд. У цьому поєдинку роздільним рішенням суддів перемогу отримує боєць синього кута Бедрі Назар. Назар Бедрі так став переможцем, думки суддів розділилися, але все-таки підрахунок... Балів показав, що представник Івано-Франківщини був кращим. У вагові категорії до 74 кілограмів. У червоному куті Федонов Олексій, Дніпропетровська область. Та синій кут Бориський Константин, Івано-Франківська область. В першому раунді кінцовочку трошки я, як закінчив, гарно заробив пару балів в лижчих. І в другому раунді теж старався. Там хайкік прийшов, удар в голову і коліном раз зустрів. Так що вони оцінюються балами великими. Ну, вдалося переконати суддів. Ну, не можна було програвати, бо 2-0, знаєш, там відпускати суперника. Тим більше в мене була ціль, що перший бій ми програли, треба було другий бій вигравати 100%, щоб заробити для команди хоча б якісь бали, щоб ми пройшли далі. А ми маємо нічию наразі. У нас зрівнявся рахунок 1-1 по командним перемогам і 30-30 по балам. Інтрига зберігається. Зараз 74 кілограми. Вага категорії Олексій Федонов, Дніпропетровська область, проти Костянтина Борецького, Івано-Франківщина. Ну, як на мене, Олексій Федонов зараз, який представляє місто Дніпро, він, безумовно, лідер в команді Дніпропетровської області. Він тренер і більшість тих, які виступають за Дніпропетровську область, його вихованці. І тому і своєрідний він капітан команди в певному розумінні Дніпропетровської області. І тому зараз, думаю, що цей поєдинок він зараз покаже нам, як закінчиться командна зустріч. Дуже потужно з рук на зустріч пробивало, однак, як на мене, Олексій був більш влучнішим. Потужно зараз фронт в корпус зустрічає Костя Березький, представник Івано-Франківської області, клінч. Виконує кидок Борецький. Ви бачили, налаштувався певно, знаючи, який серйозний у нього опонент, але в будь-якому випадку Івано-Франківщина тут показує хороший початок, принаймні. Однак тут же повертає йому Олексій потужну серію з руки ніг і тут же віддає цей кидок, який він пропустив. І справа больового на руку. Так, больовий на руку. Дострокова перемога Олексія Федонова, Дніпропетровська область. Красиво, дуже переконливо
Тут без питань суддям. Не дав жодного шансу. Він так от придивлявся на початку. У цьому поєдинку чисту перемогу больовим прийомом на руку. Суддям лише, здається, залишається зафіксувати результат. Сіні Пропетровська область. Слухай, ну в попередньому поєдинку було роздільне рішення суддів, ти вирішив, щоб, знаєш, питань вже не було, да, одразу? Ну, смотрите, перше я поблагодарю команду, спасибо большое спортивному клубу Дніпропетровська «Ярость» за підтримку, за тренировки хороші, тренеру спасибо. Второе, ми знаємо, що у нас команда одна з Івано-Франковська, вони більше як ударники, ну не дуже. Ми їх переводимо в партер, робимо болевые прийоми удушаючі і виходимо з ринга з побіди. А зараз? Івано-Франківська область знову змушена нас доганяти. А перемога за пари Андрія, який виступає зараз за Дніпропетровську область, принесе перемогу Дніпропетровської області в цій командній зустрічі. І п'ята зустріч вже ні на що не буде впливати. Тому зараз на Чуревичі Андрія лежить дуже велика відповідальність. Лоу-кік. Розпочав, так би мовити, цей поєдинок. Прохід в ноги і зараз намагання зайняти зручну позицію. З боку запари Андрія намагається уйти представник Івано-Франківщини. Чуревич Андрій захищатися, пропускає декілька ударів. Правою рукою прораз намагається ударити за пару Андрій. Ну так, захист дебільше, але все одно це ясна річ, що для Чуревича малоприємна ситуація. І врешті-решт Запара показував своє домінування в цьому проміжку поєдинку, хоча молотом бити не можна, показує рефері. За виконання забороненої технічної дії. Ну що ж, Запара Андрій начебто намацав ключі до оборони. Але пропустив на зустріч сильно від Чуревича, втім кинувся Андрій добивати, однак Андрій Запара дуже контратакував проходом в ноги. Клінч не випускає з клінча. Був удар в пах начебто. Вирівнює за попередженнями Чуревич Андрій, допустивши заборону технічну дію свого боку. Хороша була двойка, однак не влучив жодним ударом Чуревич Андрій. А Чуревич відчув, що Запара намагається будь-якій ситуації перевести все в боротьбу. Борцівська техніка у нього основна. Завершився перший раунд. Перший раунд, ну, перевага Андрія Запари була відчутною, як на мене, хоча Чуревич кілька разів влучив і влучив на зустріч небезпечно, зловив на підготовленій атаці Андрія Запару. Але ви пам'ятаєте той епізод в першому раунді, коли Запару Андрій зайняв верхню позицію, наносив удари руками, і в попередньому поєдинку, коли Назар Бедрій зустрічався з Рибоволом Максимом, ну, як на мене, то саме той епізод, коли Бедрій сидів зверху, наносив удари і приніс йому перемогу. Тоді було роздільне рішення, однак він вирвав перемогу. Тому тут важко сказати, хто більше набрав балів в першому раунді. Я би радив, напевно, Чуревичу Андрію більше звернути увагу на пересування, не йти по прямій лінії вперед, а більш віддати, тому що він програв перший раунд саме тому, що кидався по прямій вперед, тут же пропускав вхід ноги від Запара Андрія, який назустріч любими, будь-якими випадками намагався кинутися назустріч, скоротити цю відстань, увійти в клінч, а в боротьбі, в клінчі, то Запара Андрій виглядав переважніше. Все залежить від того, як зараз працював секундант. Знову Андрій, ви бачите, він намагався атакувати. А як потужно пробив на зустріч? Це нокдаун, так? Так, безумовно, це нокдаун.
дуже потужно правою. В першому раунді також була така двоєчка від Андрія Чуревича, однак він не влучив жодним ударом. А тут влучив, буквально змів суперника на підлогу своїм ударом справою. Коліно дуже потужно зустрічає в корпус. Відчайдушно кидається вперед за пару Андрій. В цій відчайдушній спробі він, бачите, вже втрачає трошки здатність контролювати майданчик, і тому разом з суперником випадають вони за межі майданчика. От провалився трошки зараз Чуревич, намагаючись пробити на силу. Надто помітно це було. Підкручується під суперника, переводить його в гард Андрій Чуревич. Андрій Запара зараз в гарді, однак зверху продовжує наносити удари. Обходить гард суперника, займає більш вигідну позицію з боку. Правою ногою в живот. Андрюха, концовку забирай, по-любому надо забирати. Випрягни. Качай корпусом, качай. Вже руками випрягни. Як на мене, даремно Чуревич Андрій зараз не продовжує атаку. Якщо вже почав, то продовжує атаку. І це може призвести до влучив на зустріч і доволі прогнозовано Запара пішов в ноги, вкотре вже в цій сутичці, в цьому поєдинку. Невеличка пауза. Можливість є перепочити трошки. Зараз робить рефері Запарі Андрію за постійні виходи разом з суперником за межі майданчика. Нагадаю, що правилами фріфайту чітко визначена зона залікових технічних дій. Вона обмежується червоною полосою по краю майданчика. Всі дії за межі майданчика, за межі цієї червоної лінії. Але якщо розпочато на майданчику, але закінчено за межами, теж заборонено. Це треба пояснити. Я думаю, що це багато що насправді пояснює і в стратегії, і в тактиці. Йде вперед, та Запара пропускає на зустріч рукою. Я трішки не розумію, я не бачу, щоб пропустити. Вже борцівська техніка Запари Андрія настільки злякала Чуревича Андрія, що він зараз стоїть на місці і не йде вперед, не атакує. Но він чекає на зустріч. Коліно дуже потужно зараз пробиває Андрій на зустріч, на вхід. І знову Запара Андрій займає верхню позицію. Закінчився час. Ого. Ну тут я вам скажу, вже дуже-дуже важко для бокових суддів зараз буде прийняти рішення. Тому що ну тут я скажу так, що потрібно порівнювати борцівську техніку і ударну техніку. Але є чітка система нарахування балів з іншого боку. Так. І я думаю, що судді мали бути уважними. Мали ми нокдаун також теж. Ну, нокдаун аргумент. Ну так, ну правилами фріфайта нокдаун окремо не оцінюється. Додаткових балів не приносить супернику. Іронічно супернику, а спортсмену. Але на враження загальне впливає, погодьтеся, в будь-якому випадку. У цьому поєдинку роздільним рішенням суддів перемогу здобуває боєць синього кута Чуревич Андрій. Андрій Чуревич, все-таки ударник переміг борця в цьому випадку. І рахунок стає 2-2. Поєдинок був не такий, хоч не дуже видовищний, як на мою думку. Але ну, суперник достойний, я задоволений. Слухай, у вас друга перемога і друга роздільним рішенням суддів. Треба якось, я не знаю. Треба вправлятися, так. Ну, будемо старатися. Сильна команда і у Дніпропетровської, і у Івано-Франківської області. Дійсно, ну, багато поєдинків маємо близьких і рівних. Якщо ми маємо два поєдинки з п'яти, які закінчилися рішенням, роздільним рішенням суддів, це багато про що каже. Тут я з вами погоджуюся. Дуже рівні спортсмени. Ну що ж, зараз вирішується доля командного поєдинку. Вовк Артем одразу вже кидається проходом в ноги, перекриває Теймур цю спробу. Показує удар і переводить одразу. Повертає до центру майданчика суперника. Артем намагається обійти ноги. Теймур захищається. Щойно намагався щось зробити Теймур, відпустив захват. І тут зараз дуже... А зараз може бути больовий на руку, так. Атакує больовий на руку. Дуже небезпечно, але Вовк досвідчений. Да, обходить Артем цю спробу. Боєць, вдалося уникнути.
верхню позицію. Ну, чесно кажучи, вже на мить здалося, що Тимур має тут перемагати, але блискуче в цій ситуації розібрався. Здавалось би, що Тимур щойно виграв позиційну боротьбу в кліч, однак Артем вже на виході з цього тейкдауна перевів верхню позицію і зараз закинув трикутник, і на цьому цей поєдинок завершується. Дуже потужно, дуже сильно атакував Артем. В останню буквально мить здався Тимур. Задушливий прийом пройшов і 2-1 перемога Івано-Франківської збірної. Дніпропетровці поступаються, але дуже-дуже гідно поступаються насправді. І це всього-навсього перше коло змагань. Слава Богу, все пройшло нормально, без травм. Попався, звісно, на руку, але вийшов. Тобто попався дуже добре. Суперника чуть недооцінив, але, в принципі, слава Богу, що вийшло все нормально. Із загальним результатом у цій командній зустрічі перемогу одержує команда Івано-Франківської області з результатом 80-60. Завершилася матчова зустріч між представниками Дніпропетровської області та представниками Івано-Франківщини. І зараз ми підіб'ємо підсумки з президентом Федерації фріфайту Андрієм Старовойтом. Андрію, наскільки справедливим і прогнозованим є результат? Ну, насправді, щодо прогнозованості, то ми залишимо ці практики нашим астрологам. А з приводу результату як такого, то достатньо гарно і чисто пройшло суддівство. Трошки хлопці ще не розібрались і ще потрошку-потрошку вкатуються, тому що формат достатньо незвичний. І я сподіваюся, що наступні поєдинки вже будуть набагато видовищніші. Але в цих поєдинках ми теж побачили достатньо гарні і сильні ходи, я б сказав би, навіть на рівні шахматних. Два двобої завершилися розділеним рішенням суддів на користь представників Івано-Франківщини. Чи погоджуєтеся ви з таким результатом? Я думаю, що там просто Івано-Франківщина кабана привезла, воно достатньо нормально так відбулося. Це жарти, звичайно. Так, я погоджуюсь саме із рішенням суддів, хоч воно і роздільне, проте ми зараз віддаємо перевагу видовищності і ми віддаємо перевагу роботі в стійках. А розмазню цю, там, де вони лазять, лежать. Відповідно, може, хтось думає, що в такий спосіб можна перемагати. Але це не наші методи. Ми бачили сьогодні і дострокове завершення, і бачили нокдаун. Насправді, мені здається, глядачам таке має подобатися. Дійсно, захоплюючі поєдинки. Але було таке відчуття, принаймні у мене склалося, коментуючи цей поєдинок, що ці поєдинки взагалі, що от третього раунду не вистачає хлопцям, що енергії і завзяття у них багато і бажання. В тому та й справа, що це любительські поєдинки, а в любительських поєдинках, як правило, йде короткий проміжок часу, і саме в цей проміжок часу вони мають себе реалізувати. Як кажуть, після бою кулаками не машуть, так що, звичайно, воно не вистачає, але бій є бій. Поразка у матчовій зустрічі не позбавляє дніпропетровську команду, насправді, абсолютно ще шансів на перемогу. Як думаєте, все-таки, хто є фаворитами в цій групі? Знову таки, не хочу вдаватись до якихось астрологічних прогнозів. Фаворит вирішить площадка. Ні в якому разі не позбавляє, йде кругова система, і вони ще мають шанси навіть перемогти.
Наскільки важливий тут психологічний тиск і психологічне налаштування спортсменів? Тому що, в принципі, ми бачимо, що технічно підготовлені всі. Дуже непогано, дуже гідно показують поєдинки хлопці, але все-таки багато що у нас в голові. І от як працюють зі своїми вихованцями тренери і чи приділяється достатньо уваги, насправді, налаштуванню на двобої? Ну, вся справа в тому, як в одному з фільмів, колись ще радянських, було сказано, голова – діло темне, і слідування не підлежить. Відповідно, все йде від голови. І, відповідно, все те, що відбувається на майданчику, дійсно не вистачає, от саме, як ти сказав, психологічної підготовки. Тому що десь вийшов, десь перегорів, десь думає, от іще буде шанс. Ні, потрібно виходити і реалізовувати саме тут і саме зараз. А що буде потім, то вже для історії залишиться. Що, на вашу думку, людина, яка заснувала фріфайт, все-таки є головним і головною відмінністю цього виду єдиноборств? Головною відмінністю це є все-таки повага до суперників і все-таки фріфайт являється... Перш за все, це вільний безкомпромісний поєдинок із рабством власного я, і зі своїми вадами, навіть не з суперником, а через суперника ми це реалізуємо. Чи задоволені тим, наскільки реалізували це хлопці з Дніпропетровської, Івано-Франківської області? Все-таки спочатку все складалося нібито на користь дніпропетровців, але спортсмени з Івано-Франківщини зуміли переломити хід бою і наприкінці зняти всі питання. Ну от, в тому-то і козир командних змагань, що спочатку ти можеш здаватись навіть фаворитом, навіть можна виграти два бої, але потім три останніх програти і все. Я думаю, що далі вже все покаже час, і збірна Івано-Франківська, і збірна Дніпропетровської області, вони ще проявлять себе і проявлять себе у кращому вигляді. Що стосується задоволений я чи незадоволений, ну, я деспот у цьому плані, і, звичайно, лучше я завжди враг хорошого. Відповідно, час покаже, а ми будемо йти краще, краще і краще. Дякую вам, бажаю успіхів. Ну що ж, а зараз ми будемо знайомитися з наступною парою команд. І Олеся Трофимова підготувала невеличкий сюжет про спортсменів, які зараз вийдуть на майданчик. Команда Сумської області на Кубок України привезла наступний склад. У найлегшій категорії – 63 кілограми – заявлено два бійці. Це Семен Галушко та Даніла Соболь. Два спортсмени і у вазі 69 – Кирило Єременко та Євген Світличний. 74 кілограми – тут заявлено Павла Кобилянського. Категорія 79 кілограмів – Мись Іван. У найтяжчій вазі – 84 – капітан команди Глянцев Олег. Наша команда добре підготовлена. С разных аспектов, потому что это фрифайт, надо хорошо и бороться, и хорошо бить, и защищаться от этого всего. Мы все опытные ребята, кто мастер спорта, кто мастер спорта международного класса. Євген Світличний – один із найбільш досвідчених у своїй команді. Проте майстра спорту з фріфайту ще не отримав. Тому додаткової мотивації спортсмену шукати не доводиться. А як саме треба йти до своєї мети? Саме цьому і вчить фріфайт. Тут показується дух мужчини. Ти можеш себе проявити іменно як мужчина. Смілість, упорство, характер показати свій. Тут закаляється твій дух. Духовитість – дуже головне відрізняє. Ну і мені це просто подобається. Это такое увлечение, хобби, даже уже больше как профессия, наверное, дай Бог, скоро будет. Всі свої навички спортсмен демонструє лише у залі та на татамі. У звичайному житті Євген – людина тиха і спокійна. Проте каже, якщо щось загрожуватиме його близьким, силу застосує без роздумів. Хоча у фріфайті запорукою успіху є саме холодна голова, переконує Світличний. Головне – то, что у тебя в голове. Хорошо бить, хорошо бороться можно научиться, а вот свою силу внутреннюю надо, чтобы она просто была, и развивать ее. Вот если ты будешь сильным духом, то ты можешь любого чемпиона выиграть. Было бы только желание. И это вот в психике, вот в голове. Все. За ті роки, які Євген провів у фріфайті, вистачало різних ситуацій. Проте це ніколи не зупиняло спортсмена. Були сечки, були дуже багато травм. Ну, це
только делать тебя сильнее, закаляет. Все, что не убивают, делать нас сильнее, не так говорят. Но это никогда не отбивало желание прекращать заниматься и выступать. Это уже, я просто уже болен этим. Київська і Сумська область. Хто виявиться сильнішим, ми дізнаємося про це просто зараз. Тож, вся увага на майданчик. Привітаємо команду Сумської області, і зараз виходить команда Київської області. Київська область проти Сумської області. Перша пара, вагова категорія до 63 кілограмів. Роман Колотвін проти Семена Галушка. І це перша зустріч в групі B першого кола змагань Кубку України з фріфайту 2017 року. Надзвичайно зараз важка задача, важке завдання стоїть перед Романом Колотвіним, тому що його суперник, він набагато титулованіше і за віком, і за кількістю перемог, які у нього стоять за плечима. Першим номером починає Роман, не боїться свого титулованого спортсмена. Лоу-кік дуже незграбний в нього, другий раз він включає. Ну, однак немає потужного лоу-кіка. Семен Галушко витримує паузу, готується увійти в боротьбу, власне, щойно він це зробив, але... В клінчі, ну, там зараз не закінчився цей епізод, важко сказати, хто би переміг. Однак таке було враження, що в певних моментах клінча Роман навіть виходить... Ох, щойно... Через руку потужно через пробиває руку. Галушко. Іде вперед Роман постійно, однак Семен контролює поєдинок, контролює дії суперника. Контратакував блискуче другий раз, знову лівий потужніший удар, довгий, точно в щелепу пропускає, пробиває Семен. Низькувато Роман тримає руки, мені здається, представник Київської області забуває подекуди про праву руку свою. І це бачить досвідчений Семен Галушко, і двічі вже ми бачили, як і голову, сильно і щойно, б'є. І щойно в розріз, в корпус точно так же ударив. І проходить під атаку суперника в ноги. Ну, видно досаду на обличчі Семена, він вже сам зрозумів в зополі. Заборонено удари з стійків партнера, він в зополі допустив. Ну, він сам напрошувався в динаміці цього епізоду. Вибухнув дуже хорошо зараз Роман. Однак Семен продовжує контролювати поєдинок. Довші руки, довші ноги у Романа, представника Київської області, але все-таки ну, читає здебільшого Семен Галушко його атаки. Перший раунд позаду. Будемо чекати на другий цікавий раунд. Поки що не все ще сказали в цьому поєдинку однозначно хлопці. Так, і важко тут щось сказати, тому що ну, атакували з обох сторін. Семен Галушко, він виглядав більш в нього такі потужні були удари, і він двічі влучав, дуже гарно влучав в голову, один раз дуже влучав в корпус. Роман віддавав ударами ногами по фронту, намагався виконувати лоу-кіки. От, ну, я би не сказав, що ці лоу-кіки ну,
потрібно. Шкоди серйозної там не було, але в будь-якому випадку судді також це бачить як додатковий чинник. Вочевидь, це може впливати на результат подальший. І зараз завершується ця пауза невеличка спортсмена. Я зараз не пам'ятаю, двічі чи тричі під атаку суперника Семен входив, переводив на підлогу. Йому зручно це робити, він трошки нижчий із довгоруким опонентом. Саме така стратегія, вона є цілком виправданою. До речі, рефері у ринзі Валерій Чоботар, досвідчений дуже фахівець і тренер, учасник антитерористичної операції, народний герой України, до речі, який багато років працює в Федерації фріфайту. Далі! Робить зауваження представнику Київщини. Попередження, тому що явно ударив в коліно Роман, а удари по коліну, по суглобам заборонені правилами фріфайту. Знову Семен, от раз по раз він дуже потужно пробиває лівою рукою, у нього довгий такий дуже крок, і на вибір б'є. В першому раунді він кидав його в голову, в цьому раунді двічі вже пробивав по корпусу, зараз намагався ударити в голову. І пропускає Роман знову вхід в ноги, програє боротьбу в клінчі, піджимається до суперника, намагається підкрутитися під нього, перевести вдар. Семен навпаки намагається обійти, виграє в цій позиційній боротьбі Роман, однак все одно верхню позицію займає зараз Семен. Дуже довго це все відбувалося. Нагадаю, правилами фріфайта час на підлозі боротьби він обмежений. Якщо він має пасивний характер або активні дії не ведуть до перемоги одного з суперників. Захоплює таки ногу свого суперника Семен Галушко, ви бачите, і зараз знову він зверху. Готував Роман больовий прийом на руку, не вистачило йому часу, треба швидше все робити. Закінчується зараз поєдинок, завершився поєдинок, гонг. Ну що ж, нелегка задача у бокових суддів зараз. Я не можу сказати, чи він попадав, тому що це Real Fight. Змагання відбувається за розділом Real Fight, це за справжньою силою виконання технічних дій. Відповідно, зараховуються ті удари, які мають саме таку силу. Акцентовані, жорсткі і чіткі. І які не в захист, а захист. У цьому поєдинку одноголосним рішенням суддів перемогу здобуває боєць синього кута Галушко Семен. Семен Галушко, ну що ж, справедливо, мені здається, рішення. Перемога 1-0 на користь Сумщини. На майданчик запрошується наступна пара у ваговій категорії до 69 кілограмів. Першу перемогу Сумам приніс цей хлопчина, Семен. Як воно відчуття? Важко було? Ну, як сказати, не стільки фізично тяжело. А это первый бой, и надо было втянуться, продышаться, подвигаться, почувствовать площадку. Вот это, наверное, сложнее всего было. Вага до 69 кілограмів. Владислав Громадський, Київська область, Микола Заковоротний, Сумська область. Спортсмени на майданчику. Вищий на зріст представник Київщини, але в попередньому поєдинку ми бачили, що це абсолютно не гарантує успіху загального. Тим більше, я наскільки знаю, Заковоротний Микола, він переважно працює саме в клінчі в партері. І людині, яка трошки нижче ростом, то під атаку суперника дуже вигідно, гарно ходити. Однак, бачите, зразу вже Микола мене сперечається ніби з моїми словами, починає джебами. Дуже гарно зараз війшов під атаку суперника, відчув її. З розвороту бив Олександр, вибачте, Владислав. Активний захист дуже зараз ми бачимо. Із ударами, із фіксацією суперника. Обходить ноги
Зараз Микола суперника вийшов з гарда, займає верхню позицію, однак знову Владислав підкручується під суперника, знову переводить його в захисну позицію. І піднімається Микола, напевно, що він відчув, що не технічні дії в партері не дають йому зараз можливості перемогти. Перейшов в стійку, віддав зараз голову, віддав Владислав. Дуже зараз на небезпечній для себе ситуації. Він знаходиться двома руками, захопив Микола голову. Задушили перо, немає захвата ногами, обходить. Обійшов Владислав захист суперника і виходить для себе небезпечної ситуації, зараз прихватує руку. Намагається зробити трикутник, так? Зараз, ох, який цікавий у нас поєдинок. Не завжди той, хто зверху домінує, як ми бачимо в цьому двобої. Ну і, не дав Микола йому виконати задушливий прийом, хоча він дуже близький був. Там два варіанти в нього було, або закидати ногу під горло. Потужний удар був від Миколи Заковоротного. Перекрив зверху Владислава, намагався Владиславу увійти в ноги, однак в цьому епізоді позиційну боротьбу виграв Микола. Прихопив руки Владислав знизу, не дає нічого робити своєму супернику, однак Микола шукав можливості для продовження своїх атакуючих дій. Завершився перший раунд. Ну, бачите, воно мені, наприклад, як з точки зору бокового судді, такі поєдинки вони є достатньо цікавими, тому що, можливо, небагато є що рахувати з точки зору ударної техніки, однак надзвичайно величезна кількість того, що може порахувати з точки зору саме боротьби, покращення позиції, вихід з небезпечної для себе ситуації. І як це інтерпретувати, це теж важливо, тому що тут насправді було багато дуже епізодів, коли одна атака переходила в контратаку, а потім знову ж таки ситуація змінювалася на майданчику. Тобто теж, чи фінальне положення спортсменів є вирішальним? Кожна технічна дія, яка веде до перемоги, вона оцінюється. Тобто, якщо, наприклад, прямий удар пройшов, то він оцінюється 1 бал. Якщо тейкдаун пройшов, це оцінюється 1 бал. Якщо обійшов захист суперника, ну, в гарді, на підлозі, це теж оцінюється. Ну, якщо це не випадковість якась, якщо це свідома технічна дія. Щойно хайкік по фронту намагався виконати Владислав, відчув Микола цю атаку і повертає її точно так же. Я не побачив, спиною до нас спортсмен Владислав стояв. Удари знизу вверх ногами, правилами фріфайта дозволені, якщо вони не виконуються п'ятою. Удари п'ятою заборонені в правилах фріфайту. Зараз рефері дає можливість супернику з синього, спортсмену з синього кута відновитися, тому що це була заборонена технічна дія, і відповідно до правил рефері дає можливість відновитися, там начебто в око було завдано удару. Саме п'ятою? Це треба було побачити, бо я, наприклад, чесно кажучи, не зафіксував, яким чином влучив Владислав Громадський. Ви бачите, за часом перебування у лікаря все нормально, можна продовжувати бій, так. Більш кремезно виглядає Микола і бачить входи в ноги від Владислава, хоча він їх пропускає, але в позиційній боротьбі він виграє, перекриває зверху. Дуже хороша зараз серія. Дуже хороша серія була від Миколи. І буквально втечі рятувався Владислав. Потужний боковою рукою, але не зовсім влучив, але в будь-якому випадку, як мінімум, не лякав. І зараз може бути задушливий, хоча... 30 секунд до кінця другого раунду, до кінця поєдинку. Однією рукою важкувато задушити в такому положенні. Владислав контролює поєдинок, уходить з захвату, обійшов ноги
суперника і сам уже перехоплює. Це шанс для Владислава Громадського насправді здобути перемогу для Київської області. Дуже-дуже мало часу. Дуже мало часу у нього залишилося на розвиток цієї ситуації. Намагався анаконду виконати, підкручувався. Задушити руками. Ну що ж, закінчився другий поєдинок. Попереду 1-0 збірна команда Сумської області. І ми знову маємо поєдинок, який завершився рішенням суддів. Ну, принаймні, основний час завершився рішенням суддів. Нагадаю, на груповому етапі командного Кубка України з фріфайту поєдинок триває 2 раунди по 2 хвилини. У цьому поєдинку одноголосним рішенням суддів перемогу здобуває боєць синього кута за поворотом. 2-0 на користь Сумщини за двобоями. Два поєдинки і дві перемоги. Тут жіноча частина аудиторії просто тут сколихнулася, як в тебе, знаєш, сенс стриптизу розпочався, тут всі розгладіли татуювання. Все ж таки, якщо про поєдинок, важко було чи ні? Да, я вибрав, наверное, не совсем правильную стратегию. Парень хорошо борется. Мне надо было больше работать в стойке, сохранять, так сказать, силы, обрабатывать. Но я блокировал. Парень тоже хорош. Спасибо ему за поединок. Буду дальше стараться и радовать вас своими боями. Перший раунд. Бей! Зараз у нас вагова категорія 74 кілограми. Владислав Кураш, Київська область, проти Павла Кобиляцького, Сумська область. Павло щойно дуже потужно атакував руками і вразив. Декілька разів він попав в голову суперника. Розгубився Владислав. І там коліном пропустив представник Київщини. Мені здалося, в червоних рукавичках він. Наразі більш зосереджений Павло, більш готовий до поєдинку не фізично, не технічно, а психологічно. Бачите, він знову дуже потужна двойка і ногою в корпус пробиває в печінку. Відчув біль, мені здається, нокдаун, треба зупинити цей бій чи ні. Пропустив сильний удар, а нокдаун в печінку. А, там ще й з оком щось. Але, мені здається, все-таки удар в тулуб відчув представник Київщини Владислав. Думаю, що так. Ну, ви розумієте, тут дуже важко з точки зору рефері, тому що, ну, якщо спортсмен демонструє, показує, що в нього щось з оком, рефері не може взяти на себе таку відповідальність. І хоча явно зараз Павло мав більш вигідну для себе позицію, більш вигідне для себе положення, то в будь-якому випадку рефері змушений був зупинити і підійшов порадитися до лікаря. Навіть якщо сумчани в цьому конкретному поєдинку представник Сумської області переможе і збірна Сумської області однозначно переможе в командній зустрічі, все одно доцільно буде проводити два поєдинки, тому що ще раз підкреслюю, що змагання відбувається за коловою системою. І якщо два спортсмени вирвуть перемоги в тих поєдинках, які ще будуть попереду, знову в печінку пробиває Павло. Однак ви бачите, що знову четвертий удар підряд лівою ногою надзвичайно потужно пробиває Павло. Розгубився Владислав в цьому поєдинку. Отримав попередження за уникнення поєдинку виходом за межі майданчику. Знову пробиває Павло. Але підхопив ногу і зараз спроба больового на ногу. Чи вийде? Неприємно зараз дуже представнику Сумщини. 30 секунд залишилося до кінця першого раунду. Дотерпить. Уходить. Втратив захват. Владислав вийшов з для себе, здавалось би, критичного положення Павло. Повертається в стійку суперника. Хайкік потужний. Хайкік в голову, так. Десь відчув певний собі представник Київщини, мені здається, під кінець. Було цікаво.
і драматично. З точки зору драматургії тут все в порядку. На пропускав печінку, це, звісно ж, небезпечно і це впливає. Ну, а то і пам'ятаєте цей епізод в першому раунді, коли взагалі було враження, що... Що нокдаун печінку, а він болючий дуже і... Навіть на обличчі така гримаса болю, так, мені здалася, була Борислава Куроша. Я скажу, що однозначно, якщо після цього він пропустив, ну я не рахував, три удари таких самих потужних він пропустив в печінку. Печінка вона не прощає і одного удару. Тобто один удар, якщо проходить, другий він гарантовано веде к нокдауну, навіть якщо там була тінь того, що удар попередній пройшов, тому що печінка її не уговориш. Вона... І довго відновлюється біль, доволі. Так, дуже сильний біль. Тому, враховуючи, що три наступних удари Владислав взагалі спокійно переніс, то в тому епізоді все-таки щось там було в нього з оком, чи, можливо, при час боротьби щось попало. Другий раунд. Лоу-кік, але намагався підхопити ногу Павло Кобиляцький. На зустріч щойно джебом зустрів Влад. Під атаку суперника дуже потужно попав в голову. Міняється, трішки міняється малюнок бою, починає піддавлювати вже представник Київської області. Контратакує зараз Павло, представник Сумської області, перехоплює ногу і переводить на землю. Намагається шукати можливості для перемоги зараз Владислав, прихоплює руки, намагався перекинути ноги, зараз бачите, підтискає праву руку суперника ліктем, щоб перекинути ногу і продовжити больовим прийомом. Довго, дуже довго він це робив, нічого не зміг зробити, тому рефері підняв суперників в стійку. В стійці Шульги працює Павло Кобиляцький, якщо ви помітили. Саме тому Владислав Кураш має берегти печінку і десь, можливо, більш акцентовано пробувати справа. З лівою. Ой, два, як жорстко. Третєр. Як жорстко пробуває Кобиляцький і це нокдаун. Відкриває рахунок. Владислав, що, ну, я не побачив, в нього такий був рух, чи він відмовлявся від поєдинку, чи навпаки, що він продовжує поєдинок. Аут. Завершено бій 3-0 на користь Сумської області. Таким стає рахунок. У цьому поєдинку чисту перемогу нокаутом здобуває боєць синього кута Кобиляцький Павло, Сумська область. Незважаючи на те, що в цій командній зустрічі переможець вже визначений, змагання відбувається не за олімпійською системою, а за коловою системою. Тобто командна перемога, вона всього-навсього додає один бал до скарбнички команди і не вирішується зараз доля там на півфіналу чи фінал. Слухай, ну ваш поєдинок тут такі овації зірвав на трибунах, ви всіх тут розворушили нормально. Ну, просто как дальше первый бой, немножко есть такая ответственность, как бы, да, пошла победная серия, и хочется как бы тоже лучше, чем парни выступить, что-то такое интересное сделать, чтобы, да, знаешь, как бы ступеньку закинуть, что вот бой как бы был немного лучше, чем у остальных. Кожен поєдинок, який зараз проведуть представники збірної команди Київської області, надзвичайно важливий, тому що це можливість принести команді перемоги, особисті перемоги в їх скарбничку, це з одного боку, а з другого боку принести і бали за лікою. Тому що якщо це, наприклад, чиста перемога, то вона оцінюється як 30-0. Лоу-кіком починає Іван, представник Сумської області. Але вже... Герман Городецький дуже досвідчений боєць і не раз показував, що може і боротися, і бити. І дуже цікава пара насправді у вазі до 79 кілограмів. Знімають спортсменів у стійку. Нічого не робив Іван, лише прихопив суперника і просто його утримував від подальших технічних дій. Красиво пробив ногою Герман Городецький, але от не влучив. Втім, лоу-кік від Івана проходить. Ще раз руку намагається прорватися Городецький до голови суперника.
Іван нижчий, він акцентує на лоу-кіках і бачимо, що доволі відчутний у нього лоу. Накульгує зараз Герман. Далі! Герман б'є потужно, однак трошки повільно. Він показує спочатку удар, потім... Зустрічає руками зараз дуже непогано Герман Городецький свого суперника, виконує кидок. Дуже обходить суперника, займає вигідну позицію з боку. Але шиї його контролює все-таки Іван Мись на даний момент. І 30 секунд до кінця першого раунду залишилося. Намагається обійти суперника з другого боку, зняти з шиї руку суперника. Герман намагався. Ну, таке от утримання, воно оцінюється якось? Ні. Утримання само по собі не оцінюється. Оцінюється лише ефективність. Технічна дія, прийом. Так, кінець раунду. Закінчився перший раунд. Герман користується перевагою в рості. Ви бачили, дуже довгі в нього потужні удари ногами і руками. Не всі пройшли. Намагався він декілька разів і ефективно він переводив на підлогу поєдинок. Однак Мись Іван він схоплював двома руками і в відчайдушному такому захваті просто тримав суперника, не давав, користуючись специфікою правил фріфайта, не давав можливості розвивати свій успіх. Але нагадаю, Герман Городецький непогано там на зустріч накидав руками. Також судді це бачили, тому все ще попереду. Ще дві хвилини. Ще один раунд, дві хвилини. Другий раунд. Знову починають лоу-кіками обидва спортсмени. Дуже потужно зараз правою бив Герман. Клінчував, однак програв. Контрприйом виконав Іван Мисі. І він зараз згори. Він зараз намагається обійти захист. Закриває трикутник Герман. Зворотній трикутник ногами закриває Герман. Несподівано для суперника. Той дуже сам, небезпечно зараз це. Так. Так, зараз Іван знаходиться дуже небезпечно для себе в положенні. Не допрацював трошки Герман Городецький, можливо, часу не вистачило. Дві хвилини всього-навсього раунд. Тому швидше треба робити будь-які прийоми, які на підлозі розпочинає той чи інакший спортсмен. На зустріч зліва жорстко Герман Городецький пробиває і одразу ж проходить ноги. Дуже потужний вхід. Ноги знову він займає верхню позицію. Та сама картина, яка була і в першому раунді, перехоплює голову Германа його суперник Іван Мись. І начебто Герман і отримує вигідну позицію, але однак розвивати вже свій успіх в партері він не має можливості. Втім, завдав кілька ударів коліном, це може також вплинути і на витривалість це впливає. Та й, в принципі, вони дуже болючі. А як жорстко справа Герман Городецький пробиває. І кідок. Відмінний красиво, кідок амплітудно дуже виконав Городецький цей кідок. Далі буде важко, і часу не так багато. Картина повторюється від першого раунду одна і та сама, коли Герман переводить на підлогу, ми з двома руками перехоплює корпус свого суперника і не дає можливості йому раз по раз, у нас одна і та сама ситуація. Або фіксує шию. Так, або фіксує шию. Три-нуль попереду збірна Сумської області. Це означає лише, що в цій командній зустрічі вона вже перемогла.
завершується поєдинок у вазі до 79 кілограмів. Зараз чекаємо результату. Мені здається, що Герман Городецький був трохи більш переконливим. Втім, Іван Мись, представник Сумської області, проти представника відповідно Київщини, Києва, також гідно дуже провів, особливо на початку. Багато було таких жорстких акцентованих лоукіків. Тож чекаємо суддівського вердикту, висновку. Чи вдасться розмочити суперників, врешті-решт, представникам столиці та Київської області? Зараз дізнаємося. У цьому поєдинку одноголосним рішенням суддів перемогу здобуває боєць червоного кута Городецький Герман. Треба було перемагати. Команда програє і так. Хотів, звичайно, перемогти досрочно, але, на жаль, не зміг. Ну, що є, то є. Дякую і так собі за перемогу. Вагова категорія до 84 кілограмів. Червоний кут Іванов Дмитро, Київська область. Та Глянцев Олег, синій кут, Сумська область. Дмитро Іванов, Київщина, проти Олега Глянцева з Сумської області. У вазі до 84 кілограмів. Наші важковаговики зараз на арені, на майданчику. Три-один вирвалив Герман Городецький в попередньому поєдинку першу перемогу для збірної Київської області. І зараз розігрується ще один бал для, як особисті перемоги для Сумської чи Київської областей. Дуже потужно розпочали обидва суперника. В динаміці бив щойно Дмитро. І спроба зараз буде провести больовий, але не дає, чіпляється. Контратакує больовим прийомом уже Олег Глянцев. Начебто атакував Дмитро больовим прийомом на руку, однак контратакує зараз Олег Глянцев і дуже близький він до... Так, дострокова перемога, больовий. Ну, Глянцев тут просто таки блискуче зорієнтувався, дуже швидко і розібрався з ситуацією. З дуже непростим суперником, треба сказати. У цьому поєдинку чисту перемогу больовим прийомом на руку здобуває боєць синього кута Глянцев Олег, Сумська область. Вітаємо сумчан, 4-1 на їхню користь. Слухай, така переконлива перемога вийшла Сумської області, слухай, а? А тільки захвилювання буде, багато камер, щось не побачили. Ні, ну, ви бачите, який результат. Хлопці впоралися зі своїм хвилюванням внутрішнім. Вони настроїлись добре на бій, вийшли і показали те, що вони вдома готували. Те, як вони усердно, можна сказати, тренувалися, віддалися у себе в залі, пролили багато поту, крові і приїхали показати вам, що таке справжній фріфайт. У цій матчовій зустрічі з результатом 110 балів на противагу 40 балам перемогу здобуває команда Сумської області. Сумщини впевнено перемогла київську команду, і зараз керівник компанії Пересвіт Промоушен Михайло Розсохати розкаже, наскільки прогнозованим є такий результат. Скажіть, будь ласка, ви очікували такого? Чесно кажучи, я думав, буде результат трошки інший. Принаймні, ну не такий, як, скажімо, приголомшливий, тому що 4-1 – це досить серйозна так, да, заявочка. Але ну, тим і цікавий, мені здається, фріфайт, що він непередбачуваний, і експертам досить важко визначитись. Да? Скажімо так, у Києва дійсно були позиції трохи краще вже в більш важких вагових категоріях, 84, 79, 74 кілограми, але проявив себе тільки Герман Городецький, хоча і так теж не досить впевнено.
От, не знаю навіть. Сумчани приголомшили. Почали 3-0 одразу ж від початку в усіх легких вагових і середніх вагових категоріях. Так, вони домінували фактично. Ну, знову ж таки, була боротьба, неоднозначно все, але в будь-якому випадку все-таки перевага була, і перевага була відчутною. Наскільки важко було Герману Городецькому вже все-таки переломити хід зустріч, хоча він нібито вважався фаворитом, бо в нього великий досвід поєдинків, в тому числі і серед професіоналів або напівпрофесіоналів. Ну, якщо ми говоримо саме про Германа, то я скажу навпаки, йому було дійсно важко. По-перше, в нього невеликий досвід в любительському спорті, але саме він більш почав як професіонал. Там трошки інший настрой, трошки інша динаміка і формула поєдинку більш довга, да, і можна так розраховувати на більш пізні раунди. А от в любителях тут 2 раунди по 3 хвилини, треба зразу включатися, зразу набирати обороти, нема часу розкачуватися, тільки почав, вже треба закінчувати. От. І вже коли, в принципі, команда знає, що вона вже програла, то що 3 зустрічі вже програли, то останнім 2 їм важко, да, то що вже якби команда програла, але ще треба проявити себе і взагалі треба показати. Але зараз подивимося надалі, тому що в нас фінальна частина Кубку України, вона є по коловій системі, і якщо зараз, в принципі, Київ збереться і переможе у Вінниці, а Вінниця потім збереться і переможе в Дніпра, то у всіх буде, у Сум, то у всіх буде по одній командній перемозі, і там вже треба буде дивитися по набраній кількості балів. Так що будемо ще дивитися, як воно буде. Перед початком групового турніру, чи були у вас якісь фаворити в цьому, взагалі, Кубку України з фріфайту? Ви знаєте, я не визначав ніяких фаворитів через те, що склад команд, він виявляється засекреченим. І це теж додає такої цікавості і інтригу в Кубку України, тому що всі знають, в принципі, приблизно, які будуть учасники, але от по заявленим командам я вже зараз дивлюсь, я думав, що тренери сформують трошки інші збірні. І це теж треба не тільки готувати тактику, да, і стратегію. Тобто можна заявляти 2 склади команд і на кожну командну зустріч заявляти приблизно, думаючи, да, в Києві такі-такі-то хлопці, значить, я на цю командну зустріч заявлю таких-то. Вгадаєш, не вгадаєш, тут треба працювати не тільки бійцям, але досить потужно треба працювати тренерському складу. Ви як промоутер фактично поєдинків для себе відзначили когось чи примітили, взяли, як то кажуть, на олівець когось з бійців, які сьогодні виходили на майданчик? Звичайно, того, що немає любительського спорту, не буде ніколи і професійного. І тому я тут і знаходжусь, тому що в нас і в компанії «Професійний бійцівський союз» дуже великі амбіції, да, ми про це заявляли. Ми зараз дивимося найкращих в аматорському спорті, хоча деякі з цих хлопців вже за себе заявили і як профі. Нещодавно відбувся Кубок Буковеля, ми частину з цих хлопців, які зараз приймають і представляють свої області, ми бачили на Кубку Буковеля. І ми зараз придивляємося найкращих, і я думаю, що в травні вже наступний професійний турнір відбудеться в цій студії. І за участю, можливо, когось із цих хлопців, яких ми бачимо сьогодні. Наскільки от цей формат, 2 раунди по 2 хвилини, дозволяє розкрити свій бійцівський потенціал? Тому що ми бачили кілька боїв, де от трошечки не вистачало часу. От здавалося б, ще 2-3 хвилини, і могло б все просто змінитися кардинально. Ну от, все залежить від тренерського складу, да, і від того, як вони до кожного змагань потрібно готувати спортсменів індивідуально, да, і підходить саме в рамках правил. Якщо це аматорські 2 раунди по 2 хвилини, я вже сказав, нема часу на розвідку таку, да, походить, подивитися, треба розвідку боєм проводити. Да. Або навпаки робить своє. Да? Робиш своє незалежно від того, що робить суперник. Це найкраща, як на мене, тактика на аматорські змагання. Ти робиш те, що в тебе добре виходить, тому що персонально ти не можеш підготуватися, як на профіках, під бійця. Не можеш вивчити його сильні сторони і вади. Да? Ти повинен готувати свої сильні сторони і намагатися показати себе. От. А вже на професіональних змаганнях там з одного боку трошки легше, тому що в тебе один бій, ти знаєш приблизно за місяць, з ким цей бій, ти вивчаєш свого суперника разом з тренерським штабом, готуєшся до цього поєдинку і вже відповідно можеш грати або на своїх сторонах сильних, або на слабких сторонах суперника. Тут зовсім по-іншому, тут треба універсальна підготовка, тут треба вміти бити, боротися і орієнтуватися під час поєдинку, а не заздалегідь, це неможливо. Останній бій цього протистояння сумських та київських спортсменів був теж дуже цікавим. Насправді, один спортсмен почав проводити прийом і завершилося все абсолютно неочікувано, больовий на руку. Як оціните цей поєдинок?
Це не сподіванка була для вас, знову ж таки, чи все-таки, ну, все буває у фріфайті, і таких ситуацій також уникнути і передбачити, ну, дуже важко, насправді, прогнозувати щось перед такими боями? Я думаю, що це була несподіванка для київського спортсмена, а для нас, як для глядачів. Ну, ми дивимося як експерти, ми порівнюємо техніку, да? Один наче добре почав, і всі так, все, він переможець. Ну, тут одна секунда, і ти вже попався на больовий, задушливий прийом. Тут іншого шансу вже правила не дають. А взагалі, от у фріфайті, наскільки важливо це вміння швидко зорієнтуватися і прожежну для себе ситуацію обернути, знову ж таки, на користь? Це надзвичайно важливо, надзвичайно. Тому що якщо в подібних видах спорту дають більше часу в партері, і ти можеш перевести, роздивитись, там щось вдарить раз, вдарить два, це не динамічний бій, проте ти можеш потихеньку до чогось приходити. То у фріфайті ти повинен проводити атаку як водоворот, от, або стрімко як блискавка. Да? Ти вже знаєш, ти під час кидку вже повинен закладати больовий або задушливий прийом. Ти б'єш і вже закладаєш туди якийсь перевод в партер або що ти хочеш. Інакше, ну, ти втратиш динаміку, ти втратиш контроль. Дякую за те, що допомогли нашим глядачам збагнути сутність фріфайту. Ну, а зараз у нас ще залишається розбір польотів, тож залишайтеся з нами. Дуже вам дякую, любі мої друзі, шановні тренери з фріфайту. Що я хочу сказати по суті сьогоднішнього проведеного нами з вами змагання? Безперечно, те, що новий майданчик, те, що нововведення в правилах і те, що нововведення в техніці, це дало свої знаки. Безперечно, хлопці переживали, горіли, і всі їхні технічні дії були спрямовані на здобуття перемоги. Але головне, що нам потрібно було все-таки, це продемонструвати все-таки красу фріфайту. Красу техніки. Відповідно, навіть десь перемогти, навіть десь залізти. От всі стояли і були всі заряджені на один удар. От вони стоять і чекають цього одного удару. А для чого його чекати? Як удар потрібно, от навіть у теорії фріфайта написано, так? Удар наноситься конкретно в вразливу зону суперника. Якщо вона закрита, що потрібно? Відповідно, потрібно її відкрити. А у нас виходить 250 ударів, всі в нікуди, а потім взагалі поставали, очі вилупили і думають, о, що ж нам тепер робити. Відповідно, заходячи десь, от, Едічки, десь, дивись, заходячи вниз, потім відскакуємо зразу назад. Для чого? Що таке лоу-кік? Лоу-кік – це скорочення дистанції. Скорочення дистанції після цього обов'язково повинно йти вверх. Відповідно, якщо ми скорочуємо дистанцію, ми повинні тут працювати. Ми наносимо лоу-кік і тікаємо назад. Для чого? Те саме, навіть у комплексі, у формальному комплексі фріфайту, да? У першому, у нас йде прямий удар ногою, прямий удар рукою. Прямий удар ногою, прямий рукою. Що ми бачимо при поєдинках? І стоїмо далі. Для чого? Ми ж повинні провалювати. Далі, знову таки, йде прямий удар ногою в корпус. Йде прямий удар ногою в корпус. Ми раз і втікаємо. Якщо у нас йде прямий удар ногою в корпус, і зразу йде, повинна йти робота на суперника, на зустріч. Тоді ми покажемо красу. Продовження командного кубку України ви побачите завтра о 15:30. Не пропустіть, буде дуже і дуже цікаво.